Cicão atacando. Caramba, de Maria, bota a jogada pela verdade, gol! Cristiano Роналду! Кристиано Роналду забиває. Анхель Ді Марія блискуче обіграє суперника, виконує подачу. Кристиано Роналду відкриває рахунок у цьому матчі. Просто... Ну, посмотрите, видите? Ми говорили о том, что не зря показывали, что, может быть, замену нужно действительно было сделать. И вот, видите, Адріано проигрывает позицию. 15 уже тоже. Сегодня Марсело Ді Марія. І Мінта.